Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Ви знаєте, сьогодні я буду робити масло, таке домашнє масло, тому що вже 2 дні за мною ходить масло, і я хочу іменно такого домашнього масла. Я не хочу цього магазину, у мене його є, але я хочу іменно такого домашнього. І я маю чорний хліб. І в мене, знаєте, така уява, що я на чорний хліб собі намащу домашнього маслика, і що це буде дуже смачно і дуже добре. Оце за мною ходить, і я якраз маю вершки 33% і хочу збити масло. Якщо чесно, то я ще в Канаді масла не збивала, але я знаю, як це робиться, тому що я виросла в сім'ї, де була корова ціле моє дитинство. І ми мали сметану, і масло, і молоко своє домашнє цілий час. Тоді так було заведено, що кожна майже сім'я мала корову, бо інакше вижити неможливо було. Треба було тримати корову, щоб мати молоко для дітей, бо треба було чимось їх кормити. І через що мені ця картина дуже знайома. Моя сестра і брат і досі займаються сільським господарством, вони мають корови, і досі вони мають і сметану, і молоко, і масло. Я від цього відійшла, звичайно, і я ніколи цього більше не робила, як пішла з дому, але я все прекрасно пам'ятаю і сьогодні хочу збити. Але тут вершки є зовсім інакші, ніж домашня сметана. І ви, як маєте домашню сметану, то це для вас залюбки, і ви знаєте, як це робиться. Так як в мене немає, я буду бити з вершків. Я думаю, що воно має получитися так само, як і з домашньої сметани, але будемо збивати та й побачимо, що з цього вийде. У нас було молоко весь час, тому що були діти малі, і треба було молока десь брати, і завжди тримали корову. Я пам'ятаю, як бабця, потім вже мама робили це масло, і як я й сама його робила, як була молода, а потім вже, певно, років 25 я його не робила і ніколи його не пробувала після цього зробити, тому що не було потреби. А тепер мені захотілося, знаєте, часом в людини є якісь такі захцянки, і мені захотілося, і я хочу попробувати. Чому ні? У мене сметана є охолоджена, з холодильника, і зараз я буду ставити і її збивати. Ось так. Виливаємо в цю чашу міксерну всі вершки і будемо збивати. Спочатку вершки мають збільшитися, ви знаєте, так як на будь-який крем. Коли збиваєте вершки, вони на початку збільшуються, а потім вони чуть-чуть усідають і починає утворюватися масло. Це я так собі уявляю. А як воно буде насправді, зараз будемо бачити. Легенько опускаю міксер і включаю, будемо збивати на трошки більшій швидкості. І хай так збивається. Час від часу я вам буду показувати. Візьму камеру зближче і ми будемо бачити, що там діється всередині. Ось тепер, дивіться, вершки почали вже збиватися, вони стали густіші і маса збільшилася порівняно з тією, що я влила. У нас вже утворився крем, але ми не будемо зупинятися збивати, поки не отримаємо масло. Тепер добре видно, як вже добре збиті вершки. Вони вже збиті так, знаєте, на стоячу піну. Продовжуємо далі бити. Коли вже в мене почала пропадати надія на масло, бо вже я збиваю півгодини, і я вже подумала, що вже масло не вийде, бо часом таке, що масло може не вийти. Ось дивіться, тепер почала відділятися сироватка. Щось її називають пахта, але у нас ніхто так не називав. У нас називали на оцю таку рідину, що відходить від масла. Це була сироватка. Я буду теж так називати. І тепер почалося отакими вже, бачите, воно вже подібне на масло. Це вже не вершки,
Це вже масло грудочками такими маленькими, дрібненькими. І зараз я його ще трошечки прокручу. Може це через те, що в мене вже міксер дуже старенький, і він вже, може, не має цієї сили, що він так довго мені збивав. Але в кінцевому результаті масло буде, я так дивлюся. Так що я його ще трошки прокручу і будемо бачити, що буде далі. Дивіться, у нас явно пішло масло, вже зробилося. І ще хвилин 10 після того, як ви побачите масло, ще хвилин 10 треба його на маленьких обертах поколотити, щоб воно почало відділяти сироватку від масла. Ось так воно виглядає зараз. Вам добре видно. Зараз ми цю сироватку будемо зливати. Називали її не сироватка, а маслянка. Маслянка. Її ще називають маслянкою, оцю сироватку. І ви з неї можете і блінчики спекти собі, і щось, якесь тісто замісити. Вона є дуже добра, її можна навіть випити. Вона є дуже смачна. Так що я зараз її буду зливати. Постараюся її якось легенько злити. Напевне, через ситочку візьму. І тоді покажу, що далі. Я ще хотіла вам сказати, що я поміняла в кінці насадку. Я вже зняла оцю насадку, що в мене була. Оцією я збивала вершки. Але я потім подумала, що вершки стають, вони такі важкі вже стають, і що вони поламають мені оцю. Я вже одну поламала була, щось я робила, що вона мені поламалася. Я купила другу. І тепер я взяла оцю металеву насадку, вона є міцна і їй нічого не буде. Тепер буде починатися саме цікаве. Дивіться, я його перецідила. І це масло, яке в мене отут, то є масло. Ми його сюди назад викидаємо, а це наша маслянка. Ми її поки що залишаємо. А тепер в другу миску я наляла холодної води з льодом. І тепер буду все це масло перекидати сюди. Ось так. Бо ця миска є прозора, і тут буде вам ліпше видно. І тепер ми все масло будемо отак до кубки стягувати і вимивати. Воно має вимитися, щоб сироватки в нас не було, щоб воно було чисте масло. Я скажу чесно, що трошки дивне масло, воно не таке, як від корови масло. З коров'ячої сметани, з такої домашньої. Це не таке масло. Зараз буду переціджувати. В кінцевому результаті, дивіться, скільки в нас вийшло масла. Зараз я його зважу. Я на око так не можу сказати, скільки ми маємо. Зараз будемо важити. Але наразі я хочу його все сюди. І сформувати з нього кульку. І нехай воно трошки в холодильнику застигне. Але я вам скажу, що з цих магазинних вершків масло зовсім не таке, як домашнє. У мене в голові ще уява, знаєте, за домашнє масло, але коли я його тепер збила і попробувала, це дуже велика різниця. І по смаку, і по вигляду. Велика різниця. Але я хотіла попробувати і заодно вам показати. Хто має таке бажання, робіть, а хто сумнівається в його в такому дуже доброму. Воно є смачне, я не скажу, що воно є не смачне. Воно є смачне, але воно не таке, як домашнє. Воно таке, як магазинне масло. Вони його і роблять з тих вершків, через що ми маємо той смак, що маємо. Воно не є таке, знаєте, як з домашньої сметани, воно має ту кислинку, воно є смачне і добре. Це не таке. Їсти його, звичайно, можна, бо воно, ви знаєте, що нічого немає, ніяких добавок в ньому. І крім цього, що в вершках, що було. Я його зараз сформую, але наразі хочу зважити, скільки в нас вийшло. 300 грам, 303 грами. 300 грам у нас вийшло з 950 грам вершків. І тепер ви його собі можете, як хочете. Хочете квадратно, хочете собі отак його скачати.
Як собі хто вже бажає, тепер можна зробити. І дати йому капельку охолонути. І маємо масло. 300 грам, то я вам скажу, то ще добре. Я думала, його буде менше. У мене буде ось такий колобочок, такий подовгостий колобочок. Ну і тепер хочу сказати вже останнє слово в кінці за масло, що я би радила і що я би не радила. Дивіться, масло я збивала півгодини і потім ще 15 хвилин я крутила на малих обертах. Це я рахую дуже довго. Як на міксері. Може, ручним міксером воно буде швидше. Люди пишуть, що швидше воно збивається. Ну, у мене воно так збивалося. Я розказую за свій випадок і за свій міксер, який в мене є. Щоб ви так, знаєте, орієнтувалися. Збила я майже з літри, з 950 грам, 300 грам масла. Масло, воно майже нічим не відрізняється від магазинного масла, воно має смак такий самий, воно не має тої кислинки, яке має домашня сметана і домашнє масло. Воно не має цього. Воно є звичайні вершки, просто перетворені в масло. Оце я хотіла вам донести. Так що це вже по бажанню кожного. Хто хоче собі робить, хто хоче не робить. Пробує так, як я, хто хоче попробувати, будь ласка. Але я вам розказую свій досвід от з цими вершками. Чи я буду ще робити? Я більше не буду робити. Я маю масло в холодильнику, воно вже готове збити. Ціна майже та сама вершків, що і масла. Там, може, відрізняється 50 центів в нас. Так що невигідно самому вдома збивати ті вершки і робити масло. Мені просто захотілося, за мною масло домашнє ходило, але воно не таке, як домашнє масло з домашньої сепараторної сметани. Як ви вдома маєте сепараторну сметану, оце є масло. Це є масло, це є смак цього масла, ти його тільки можеш нюхати. Навіть не їсти, а нюхати, і ти вже наївся. Наскільки воно добре, наскільки воно є смачне. А це ні. Це вершки, вони якісь є, знаєте, напевне, напівштучні. Я не думаю, що це є чисто органічні вершки. І через що я не рекомендую. Не рекомендую. Якщо щось добре, я рекомендую. Якщо щось воно таке, знаєте, отаке, сов-сов, то я не рекомендую. Але по бажанню кожного, кожен хоче пересвідчитися і провірити, то будь ласка. Але щоб я так сильно рекомендувала і казала, робіть, бо це є дуже добре, я так не можу тут сказати. Я так не можу. Воно є добре, воно, от бачите, гарненько кладеться на хліб, рівно, гарно. Це є добре. Але це є таке так само, як і звичайне масло магазинне буде кластися. Ну і з чорним хлібом воно, звичайно, смакує. Тут не скажеш, що воно так зовсім не смакує. Воно смакує, але не настільки, як домашнє масло сепараторної сметани. То є правда. Тому це вже по бажанню. От такий експірієнс, такий досвід, такого досвіду ми сьогодні набралися. От побачивши, я то все сама попробувала і з чим поділилася з вами. Так що, кому сподобалося і хто щось почерпнув нове для себе з мого відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене все буде якісь відео, знаєте, такі з мого життя. Я що роблю в хаті, тут я ставлю на відео. Я нічого такого спеціально, щоб я щось видумувала, не видумую. Я просто ставлю відео з нашої сім'ї і з мого життя. Так що всім щиро дякую ще раз за коменти, за лайки і за вашу підписку. І до наступного якогось цікавого відео. Па-па!